38-річний хмельничанин Вадим Юськов до повномасштабного вторгнення працював у банківській сфері. Дітей не мав, розповідає його сестра Олена Мовсісян. На фронт, каже, пішов добровольцем, служив у десантно-штурмових військах. Він нас з мамою настільки охороняв, настільки оберігав, що ми навіть не знали про його поранення. Він тричі був поранений. Ми не знали про жодне з його поранень. За третє найважче поранення сказав, що був обстріл, і я заскакував в окоп із роздер ногу об дріт. Отакі були. Так він нас любив. Цього року, каже сестра, Вадим Юськов проходив військові навчання за кордоном. Його побратим із позивним «Академік» говорить, Вадим був командиром взводу. Запам'ятався більше за все тим, що він не був начальником, він не був командиром. Ми були тандемом, які працювали для перемоги і безпеки наших хлопців. Разом, ну, ми були неподільні. Загинув, говорить побратим, 13 червня на Луганщині внаслідок ракетного обстрілу. Інший військовослужбовець, 40-річний Євген Квятковський, на фронті служив мінометником. Його однокласниця Ірина пригадує, коли востаннє спілкувалась із загиблим. Колись в якомусь магазині могли зустрітися, привіт. Женя завжди міг обняти, привітати, але коли теж дуже поспішав, він завжди питав, як ти, як діти. Він для нас завжди залишиться Жекою. Так ми його називали в класі. Євген Квятковський загинув 26 липня на Донеччині. У нього залишились дружина та дочка. Обох військовослужбовців – Вадима Юськова та Євгена Квятковського – поховали на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельницький.